Світовий банк сьогодні прийняв рішення про виділення Україні 500 мільйонів доларів США. Це рішення пов'язано тільки з одним – з тим, що Україна послідовно і щоденно виконує план реформ, який високо оцінюють наші західні партнери. Для того, щоб далі отримувати підтримку наших західних партнерів, вся українська політична воля повинна бути сконцентрована в одному кулаку. У нас є політична єдність між урядом і президентом країни. У нас є політична єдність між низкою фракцій коаліції. Шановні члени коаліції, мова йде про політичну відповідальність за долю країни і в тому числі за необхідність проведення реальних реформ. Реальних реформ, які змінюють життя України і українців. Реальних реформ, які призвели вже зараз до можливості збільшити заробітні плати, пенсії і соціальні стандарти. І саме за це парламент повинен завтра проголосувати. Реальних реформ, які списують комерційні борги України, які не ми брали, а нам треба це вирішувати. Реальних реформ, які наводять лад в енергетичному секторі. Не ми підписували газові контракти, але нам треба вирішувати, щоб цей ринок був чесний, прозорий, щоб там не було різного роду олігархів, і це ми вже зробили, і щоб не отримувались відкати при придбанні газу, в тому числі і з Російської Федерації, що було раніше. Саме тому я звертаюся до наших вельмишановних членів коаліції, членів парламенту. Ми будемо отримувати допомогу тільки тоді, коли ми самі собі допомагаємо. Чим більше ми зробимо, тим більше ми отримаємо. Саме тому той пакет законів, який знаходиться в парламенті, повинен бути проголосований. Ми високо цінуємо дискусії. І саме тому разом з міністром фінансів ми вже відвідали декілька фракцій, і Наталка сьогодні буде далі відвідувати і фракції, і робочі групи. З цією метою, щоб прозоро і зрозуміло пояснити, наскільки важлива угода про реструктуризацію боргу, і що без угоди про реструктуризацію боргу, яку підтримав весь цивілізований світ. І сьогодні, до речі, Financial Times, я читав останню статтю, знову високо оцінило цю угоду. Не підтримало угоду про реструктуризацію тільки одна країна. Здогадайтесь, яка? Російська Федерація. Тому послідовність наступна пропонується нашим вельмишановним членам коаліції, членам парламенту, які дійсно хочуть підвищити соціальні стандарти, які хочуть зняти боргове ярмо з країни. Завтра голосуємо закони про реструктуризацію, завтра голосуємо закон про внесення змін до бюджету, списуємо 4 мільярда доларів боргів, це майже 4 мільярда, це тіло кредиту, ще декілька мільярдів процентів, тому що якщо рахувати проценти, які би ми повинні були сплатити до 2040 року, це майже 5 мільярдів доларів тільки процентів. Відкладаємо і відтерміновуємо виплату основного боргу на 4 роки і робимо все для стабілізації української економіки. І далі отримуємо підтримку від Міжнародного валютного фонду і від наших західних кредиторів. Не голосування виключно з політичних, популістських і неправдивих свідчень за реструктуризацію означає те, що ті члени парламенту, які не підтримують наш план реформ, ті члени парламенту, які виступають проти плану реформ, який затверджений всім вільним світом і нашими західними партнерами, і який є єдино правильний, це означає, що вони не підтримують реформи, а підтримують запровадження дефолту в країні і підтримують, відповідно, Росію, яка виступає проти цих угод. Тому я хотів би бути відвертий, чесний і чистий в тому питанні, що треба речі називати своїми іменами. Тому я сподіваюся, що завтра у нас буде дуже продуктивний день в стінах парламенту і не тільки завтра. А щодо місцевих виборів, все-таки парламент буде займатися спільно з урядом і з президентом запровадженням правильних реформ і буде голосувати за ті закони, які необхідні для країни. Нагадаю, що у нас тільки 35% законів голосуються. На відміну від всіх країн, які проводили реформи, я щойно повернувся з Польщі, з Словаччини, і там прем'єри і президенти, м'яко кажучи, були здивовані, чому такий низький рівень підтримки парламентом реформістських законопроєктів. Думаю, що це ще й питання і політичної культури, і питання нашого діалогу з парламентом, до якого ми завжди відкриті. Підкреслюю, до професійного діалогу з парламентом ми завжди відкриті, тому що ми без парламента не зможемо змінити країну. А спільно нам все вдасться, як нам вдавалося вже протягом останніх 18 місяців.